Селям алейкум, хайрлы шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. В этом блоге говорим с дипломатом, с экс-представителем Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы в Минске Романом Бессмертным. Романе, витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Давайте начнем нашу беседу со следующего информационного сообщения. Сегодня, как известно, Верховная Рада Украины рассматривает открытие рынка земли во втором чтении. На рассмотрении у депутатов свыше 4000 правок. Слуги народа спрогнозировали, когда могут закончить. Давайте послушаем народного депутата. Всі ми не розглянемо не сьогодні, ні завтра. Я думаю, що не через декілька днів. Я так порахував математично. У мене не була не дуже хороша оцінка по математиці, але я за допомогою калькулятора порахував, скільки треба часу, щоб розглянути всі правки. Це орієнтовно тиждень-два. Для того, щоб якщо ми отак будемо в цілодобовому режимі працювати і всі правки розглядати. Спрогнозувати, скільки це займе часу, дуже важко. Я думаю, що навіть Ванга не могла б спрогнозувати, скільки і коли приймуть ці правки. Роман, как вы считаете, вообще какова перспектива принятия закона о рынке земли? З моєї точки зору, та й взагалі з точки зору норм, які сьогодні діють в Україні, конституційний, ринок має бути, тому що статті 13 і 14 Конституції, вона чітко визначають право громадян на приватну власність. Це означає, людина може володіти, користуватись і розпоряджатись. Завдання, насправді, для народних депутатів, для уряду і президента, як органів держави, було через прийняття законів забезпечити правила, нормативну базу для того, щоб ринок працював. Насправді починати треба не з закону про ринок, тому що для того, щоб ринок було запущено, треба не тільки закон про ринок землі. Треба цілий ряд інститутів, треба цілий ряд органів державних і органів місцевого самоврядування. І насправді депутатам і треба було оці всі речі створювати через прийняття законів. Тому що, давайте вдумаємося, навіть в цьому проєкті, який розглядається, говориться про те, що його треба розглянути, але він буде введено в дію там з осені, причому там в перехідних положеннях передбачається цілий ряд адміністративних кроків. На мою думку, цей закон має право на життя в дещо зміненій редакції, а не в тій... А в якому віді, по-вашому, він должен бути? Розумієте, на сьогоднішній день, якщо взяти інститути ринку землі, обігу землі, їх десь близько 11, я не буду їх перераховувати. Разом із цим законом запускається ледь половина таких інститутів. Тому прийняття цього закону зовсім не означає, що він буде діяти. Це перше, і от я би зафіксував це, тому що прийняття просто закону не означає, що він починає діяти. Друге і надважливе, оця сверблячка, яка зараз в Україні, що одні кажуть, прийняття цього закону і золотий дощ, чи доларовий, чи євро полється на Україну, це величезна помилка. Тому що всі розуміють, прийняття закону – це ще не чітка законна діяльність судів, силових органів, місцевих органів самоврядування, державних органів и так далі. Ну тут-то и возникает вопрос, готовы ли эти органы к принятию этого закона вообще сейчас? Втім і вся проблема, що в Україні не створено цілий ряд таких органів, які забезпечують функціонування обігу землі. І ще складніше, в Україні колосальний дефіцит кадрів, які б забезпечували функціонування обігу землі. Чому я використовую термін не ринок, а обіг? Тому що навіть якщо в законі подивитесь, там є право продажі, право набуття, але, наприклад, обміну, наприклад, успадкування, які не до кінця врегульовані на сьогоднішній день чинним законодавством, вони створюють цілий ряд проблем. І ще. У мене таке враження, що сьогодні всі учасники цієї
як уже сьогодні описали, кровопролитної дискусії, дещо скептично, вони не знають реальну ситуацію. Насправді, чорний ринок уже працює. Земельні паї і документи про паї вже продавалися, перепродавалися декілька разів. Ці масиви землі оформлені. Я би сказав так, що сьогодні відбувається? Сьогодні йде спроба легалізувати, насправді, чорний ринок. І отут і є проблема. Тому що, насправді, треба було не тільки приймати закон про обіг, а й про те, як трансформувати це в цивілізовані стосунки. Я ще раз стверджую, Україні потрібен цивілізований обіг землі. Інша справа, в який спосіб і як його вводити. Оце є причиною оцієї шарпанини дискусії, яка зараз виникає в залі Верховної Ради. Но вот все же я понимаю, что прогнозирование, да, это не благодарное дело, но вот сейчас в Верховной Раде Украины уже рассматривают поправки, почти что уже дошли до 120-й поправки. Как вы думаете, проголосуют ли за именно вот этот законопроект в таком виде? За нього проголосують. І всім вже прекрасно відомо в залі, що не випадково розгляд закону йшов в закритому вигляді. А далі, що готувався навіть сценарій одноразового голосування з приходом президента і підписання його прямо в залі Верховної Ради. Це все проговорювалося. Але на зустрічі, яка відбувалася у фракції, на яку сьогодні зранку прибув президент, вирішили те, що зазвичай робиться в будь-якому парламенті – підняти кришку і випустити пар. От я дивлюся на цей розгляд, як на свого роду випускання пару із чайника. Бо, даруйте, ця кришка може просто злетіти, а це виллється на вулицю і так далі. Тому зараз ми присутні не при прийнятті закону про ринок землі, а при процедурі випускання пару. Тепер прийняття, я ще раз кажу, закону покличе за собою необхідність прийняття цілого ряду змін, доповнень до цього закону. Згадаєте мої слова, не встигнуть його винести з Верховної Ради на підпис президенту, як почнуть вносити зміни в цей текст. Тому що він дуже і дуже сирий з точки зору обігу земель. Я на цьому ще раз наголошую. Тому що це не тільки ринок, це не тільки купівля і продажу, це цілий ряд проблем, на які на сьогоднішній день в Україні не сформовано відповідь. Ну и еще один пункт, который, естественно, интересует неравнодушное наше общество. И люди выходили на митинг именно с этими лозунгами и говорили, что есть опасения, что украинскую землю выкупят транснациональные агрохолдинги. Если не так, то выкупят олигархи. Вот такая угроза есть сейчас, вот если говорить о вот этом сыром законопроекте? Потенційно така загроза завжди існувала і буде існувати, але все буде залежати від того, наскільки добропорядно будуть застосовуватися і виконуватися норми. Адже ми знаємо на сьогоднішній день про цілий ряд монополій, які існують, причому закон про антимонопольне законодавство і антимонопольний комітет мали б вживати кроків. Вони цих кроків не вживають. Тому мова скоріш іде не стільки про норми закону, як про фахівців і інститути влади, які б могли б добропорядно виконувати ці закони. Тому це, знаєте, це спроба перекласти хворобу от із хворої голови на здорову. Тому в даному випадку треба говорити не тільки про закон, треба говорити про інститути влади, про механізми стримування і противаг і про кадри у владі. Я абсолютно чесно зізнаюсь, я не довіряю нинішнім людям, які знаходяться у владі. По-перше, вони по рівню підготовки не в силі забезпечити не тільки якісне прийняття закону, а й виконання його. Наступне, в нас дуже дряхла інституційна модель в частині дотримання законів. Це стосується насамперед державних органів, такі як антимонопольний комітет. Це стосується органів самоврядування, які вони паралізовані із-за відсутності ресурсів забезпечення, із-за відсутності прав. Я вже не кажу про те, що на сьогоднішній день реєстр нерухомості, реєстр, який стосується земельних ділянок, так званий земельний кадастр, вони знаходяться в такому зачаточному стані.
Для ринку ці речі мають бути досконалі, до них має бути доступ громадян, вони мають бути формалізовані і так далі. А в нас частина знаходиться у паперових носіях, частина в електронних і так далі. Причому багато що ділянок накладається одна на одну. Тому, окрім проблем додаткових, які зафіксовано буде початками реалізації цього закону, це ще й принесе, висвітлить ще й нові проблеми. Роман, давайте к следующей не менее важной теме и новости. Собственно, ведь вы на своей странице Facebook недавно опубликовали заявление с требованиями президенту, правительству и кабинету министров, под которыми подписались в том числе и вы. Давайте послушаем. Перше. Визнати помилкою рішення про розведення військ та зупинити ці дії. Друге. Питання виведення військ Російської Федерації з Автономної Республіки Крим та повернення Україні контролю над півостровом повинно підніматись на всіх міжнародних заходах, включно з переговорами в Мюнхені та нормандському форматі. Третє. Оприлюднити документи, пов'язані з відрядженням президента України до Оману, програма візиту, запрошення тощо та звіт за його результатами, стенограм переговорів. Четверте. Забезпечити прозорість діяльності влади та зовнішньої політики. П'яте. Оприлюднити стратегію дій влади щодо захисту економічної та територіальної незалежності України. Именно такие требования вы опубликовали в своем заявлении. На что вы надеетесь? Надеетесь ли вы на то, что Зеленский как-то ответит, отреагирует? Я не сподіваюся на те, що українські чиновники кинуться відповідати на звернення групи людей, які сьогодні є громадянами в більшості і не обтяжливі якимось посадами, тому що я розумію, українська влада ніколи не реагувала в більшості випадків на позицію громадськості. Але я цим самим хочу показати, як і мої колеги, ні в якому разі не можна мовчати. Бо мовчанка з тої чи іншої дії чи бездіяльності органів влади приводить до того, що проблема, особливо в царині зовнішньої політики, буде наростати. Причому я акцентую увагу, ці речі, які перераховані, вони своїм початком в діях нинішньої влади відносяться саме до стосунків Києва, Зеленського і Москви Путіна. Оце ось є корінь зла. Тому що, не дивлячись на те, що ми говоримо про Оман, про Мюнхен, все це пов'язано з поступками, які були зроблені Києвом, з діями і бездіяльністю, з помилковими діями і недіяльністю у певних сферах, які привели до того, що Київ починає заткувати. На фронті армія деморалізується, в тилу виникають конфлікти між групами населення, тому що одні відстоюють ту чи іншу позицію, але все це провокується, насправді, нефаховими діями і такими поступливими діями. До речі, в окремих із цих дій, особливо в частині, яка стосується переговорного процесу з Росією і так далі, є ознаки державної зради, тому що гратися суверенітетом, гратися з територією держави, президенту особливо, як гаранту додержання Конституції, законів України, він не має права на такі дії. Ну вот тут я это хотела спросить. Вот вам понятна его позиция, президента позиция? То есть вам понятно его видение, стратегии? Всем понятно, да, что он хочет мира, но вот этот мир путем договоренности с Российской Федерацией, разве не есть война? Насправді, якщо взяти оцю тезу припинення війни, з моєї точки зору, це синонім вічної війни. Тому що у війні є або той, хто перемагає, або той, хто терпить поразку. І я весь час чую припинення миру, припинення війни, настання миру і так далі. Конкретні дії, які пов'язані в умовах війни, вони не артикулюються такими речами. Ще гірше, коли кажуть виграти у війні. У війні не виграють, мир не настає і війни не припиняються. У війні або перемагають, або терплять поразку. І оця підміна слів, насправді, вона нав'язана Кремлем в інформаційному просторі. Ми не бачимо, як вона міняє нашу свідомість. Не хочемо зрозуміти, що оці нібито гра слів, вона приводять до зміни свідомості. І ми стаємо
якби напівособами, напівлюдьми. Далі це приведе до того, що в нас буде зіц-президент, зіц-уряд, зіц-парламент, далі напівдержава, напівсуспільство. І тому перше, що треба, щоб громадяни не мовчали, вони висловлювали свою позицію. Но вам кажется, у Зеленского нет понимания вот того, что вы сказали? Виходячи з того, що я чую в його виступах, він на рівні словесному не усвідомлює тих речей, про які я зараз кажу. А це означає, що у нього немає ні стратегії розв'язання проблеми, а це означає, що він не може оперувати тактичними інструментами. Бо якби була стратегія, він би сказав, що сьогодні ми робимо отак, бо це має привести до такого результату. Але коли він робить оці кроки, вживає там настання миру, припинення війни, і тут же його найближчі помічники в царині кажуть, що восени будуть вибори, він не усвідомлює, що ця логіка перших сказаних слів, вона веде до загострення. Ну вже ж видно, відвели війська, кількість обстрілів, кількість жертв на лінії фронту зросла. Вона не понизилась, вона зросла. Ну, є простий закон. Якщо ти намагаєшся поступатися агресору, ти його заохочуєш до агресії. Це аксіоматичні речі, це аксіоми. І, власне, заява з'явилася, поки це не стало злочином, а це тільки несе в собі ознаки злочину, треба зупиняти процес. Ну вот к заявлениям Ермака мы еще перейдем к выборам. У меня вот по вашим требованиям еще несколько вопросов. Там четвертый пункт меня интересует. Извините, третий пункт. Вот то, что касается Омана. Вот вы считаете, что там велись какие-то переговоры с представителями российской власти? Вот идет речь о каком-то заговоре или что вы имели в виду? Ну, не тільки доставка туди президента і повернення його назад відбувалося через Росію. Я хочу нагадати, що в цей час в Оманській затоці проходили навчання з участю великої кількості сил, збройних сил, військово-морських сил Росії, Китаю і Ірану. На той момент в цій зоні знаходилося більшість високопосадових осіб, які причетні до цієї сфери. Це означає, що там могло відбутися, і там відбулося зустрічі і розмови з представниками Російської Федерації, там відбулися зустрічі і розмови з тими, на злобу яких зараз відповідає Верховна Рада, приймаючи закон про землю. Тому, не розкривши все це, це ще більш говорить про те, що президент і його оточення за спиною в уряду, парламенту, суспільства вчиняють кроки, які мають ознаки державної зради. В іншому випадку все це було б оприлюднено, це б не приховувалося від самого початку, це б носило офіційний характер і так далі. Хочу наголосити, у президента вихідних немає. Його робочий день триває 24 години і 365 днів на рік. І розказувати про те, що президент, відлетівши з території України, знаходиться у відпустці, він не знаходиться у відпустці. Він тимчасово не перебуває на території України, але він не припиняє діяти як президент. Ваше заявление подписали довольно известные люди. Это и Борислав Береза, экс-народный депутат, это и Дмитрий Снегирев, и Александр Солонтай, и экс-министр инфраструктуры Амелян. Вот можно ли говорить, что уже формируется какая-то новая политическая группа, политическая команда, либо же это просто подписанты-единомышленники, к которым может присоединиться каждый? Ну, в розробці цього документу брали участь 31 громадянин України. З них це були колишні народні депутати, міністри, просто представники громадськості, представники фондів. Зараз цим же самим колективом ми опрацьовуємо нашу позицію по землі. Але ми зараз просто працюємо як небайдужі громадяни, для яких оте Шевченково неоднаково мені є і змістом, і лозунгом життя, і завданням по життю. Тому що,
спостерігати збоку і мовчати на те, що зараз відбувається, людям, які знають відповіді на ці питання, які пройшли багато випробувань, яких є досвід, не годиться. Причому в даному повідомленні ми звертаємося до суспільства, воно не повинно мовчати. Ми не закликаємо до тих чи інших дій. Ми кажемо, не мовчіть, проявіть свою позицію. Тоді ми можемо сказати, що суспільство попереджало, певне там об'єднання, громадяни, політичні сили попереджали про те, що ось так треба робити, на це треба звертати увагу. В що це може перерости, в що це може вирости, це залежить від людей. Це не залежить не від авторів, не від тих, хто ініціює цей процес. Ну, давайте перейдем к теме, которую вы уже упоминали выше, а именно к заявлениям помощника президента. Выборы на Донбассе могут пройти в октябре. Такие надежды выразил помощник президента Андрей Ермак. Давайте послушаем, как и на каких условиях. Ми ж за вибори? За вибори. Вибори ж відбуваються відповідно до українського законодавства? Так. Про що ми говоримо? За українським законодавством неможливо проводити вибори сьогодні, якщо іноземні озброєні формування, незаконні і кордон не під контролем українського уряду. А як це узгоджується з формулою Штайнмаєра? А до формули Штайнмаєра це не має жодного відносину. Що таке формула Штайнмаєра? Вже навіть мільйонний раз буду говорити про це, але з задоволенням скажу. Слова це і... Формула Штайнмаєра сьогодні це формула, за якою в день виборів закон про особливий статус вступає в силу на тимчасовій основі, і тільки після того, як вибори відбулися, їх визнала виборча комісія українська. Навіть не обговорюємо, що вибори за українським законодавством. Потім зафіксувала місія ОБСЄ і сказала, що вибори сьогодні відбулися відповідно до всіх міжнародних норм, а є Копенгагенська конвенція, де чітко прописано, що це за норми. Після цього цей закон вступає на постійній основі в дію. Роман, вот что мы должны были понять заявление Ермака? Ну, з цієї заяви очевидно зрозуміло, що людина, яка говорить, вона не розуміє матерії процесу. Що таке заключний Копенгагенський акт? Це акт, який описує певні позиції, що стосуються політичних прав, груп, громадян, партій і так далі в процесі. Це перше. Друге. В вимогах до виборчого процесу більш використовують практику ОБСЄ, так звана добра практика застосування. Так от, згідно норм цієї доброї практики, для того, щоб провести вибори, треба розв'язати питання безпеки. Тобто вибори можуть відбуватися тільки тоді і там, де будь-які проблеми з безпекою розв'язані. А якби пан Єрмак запросив до себе радників ОБСЄ, вони б йому пояснили, що вибори можуть відбутися впродовж 3-5 років після того, коли питання безпеки зняті як проблеми. А те, що зараз сказав пан Єрмак, це означає, що вибори будуть відбуватися під дулами автоматів, при тому, що кордон буде контролюватися Російською Федерацією, а представників ОБСЄ не допустять до будь-якого контролю. Що він говорить? Він каже, ми приймемо закон. Тільки він не розуміє, що далі, як тільки в Києві Верховною Радою буде прийнято закон і його підпише президент, Росія його реалізує там так, як вона вважатиме за необхідне. І потім пояснить всьому світу, що вибори відбулись на основі закону України. Потім, отак як вони вернулися вперед, вони нагнуть ОБСЄ і ті пояснять, що вибори відбулися законні. Тому найгірше це якщо на поводу Україна і українська сторона у переговорах піде цій концепції, що Київ має йти вперед,
а Росія це робити не буде, і тому світ буде бачити, яка погана Росія. Поперед вже все зрозуміло. Но Ермак также отметил, что вопрос проведения выборов на Донбассе будет обсуждаться на следующей встрече 4 лидеров в нормандском формате. Так не должна ли тогда Украина настаивать на установлении контроля над границей, демилитаризации территории и только после этого проведения выборов? Справа в тому, що чому я кажу, що Україна повинна ставити бар'єр завчасно, до того, як прийде час до вирішення питання про кордон. Тому що так, як і було в Грузії, в мінських так званих домовленостях, кордон береться під контроль після виборів. Після виборів. Ось де біда. І як тільки українська сторона піднімає питання, яке пов'язано з кордоном, росіяни відповідають, да, після виборів візьмете під контроль. Що й відбулося в Грузії. Написано так, вибори пройшли, але кордон під контроль нікому не віддали. Тому давайте припиняти експериментувати. І мені, чесно кажучи, не зрозуміло, для чого президент нинішній, пан Єрмак і так далі ведуть цією дорогою, апріорі розуміючи, що вона тупікова. З моєї точки зору, окрім того, що вони просто підігрують агресору, вони ще й провокують його на агресивні дії. Що це означає? Що далі Кремль буде тиснути на них, змушувати їх сісти за переговори з Пасічником, з Пушиліним і так далі. Це не стільки небезпечно для самого Єрмака і самого Зеленського, як небезпечно для протиставляння одної частини суспільства другій частині суспільства. Он де проблема. Все, що робить Москва, Кремль зараз, їх завдання породити всередині України конфлікт. Довести ситуацію до протистояння не тільки у формі дискусії, а й до людського протистояння. І, на жаль, цього не розуміють на Банковій. І оціми діями вони підігрують просто. Замість того, щоб ставити бар'єр і робити своє, реалізуючи програму реінтеграції і Донбасу, і Криму. Не випадково, що б там не говорив Кремль, де б не зустрічалися, треба говорити про Крим, треба говорити про Донбас, треба говорити про процес реінтеграції і так далі. Мало реагуючи на те, що хоче представник Москви чи Кремль на будь-яких формах. Изоляция и дистанция были проигрышной стратегией в отношениях с Россией. Вот недавно посол Франции Этьен де Понсен в интервью журналистам такое заявил и настаивает: с Кремлем нужно вести диалог. Давайте его послушаем. Ситуація, в якій ми не розмовляли з росіянами, в якій ми піддавали їх ізоляції чи тримали від них дистанцію, це все не було доброю тактикою та стратегією. Головним чином тому, що не давало хороших результатів. Роками не збирався нормандський саміт, не було жодного прогресу. Росія є великим партнером, в неї є військова сила, а також економічні потужності. У нас є економічні інтереси в Росії, як і в Україні. Тому ставити Росію в кут, наче учня в шкільному класі, немає сенсу. Потрібно з ними вести діалог. Ну вот, видите, мы в такой ситуации, что европейцы говорят, что с русскими надо договариваться, вести с ними диалог. Как быть в такой ситуации? Как вы думаете, что еще должна сделать Россия, чтобы европейцы наконец-то поняли, что Украина – это недалеко, это не конец ее амбиций? Я би пану послу рекомендував би послухати двохденної давності брифінг президента Макрона, який був з візитом в Польщі, де відбувався спільний брифінг президента Польщі Дуди і президента Франції Макрона. На от подібне питання Макрон сказав так: я не заграю з Росією, я дбаю про безпеку Європи. Да. Знаєте, тільки в чому тут проблема? Тільки Україна при такій концепції кидається в топку безпеки європейської. Те, що Київ ніяк не зреагував на це, це означає, що в нас на Банковій сидять або глухі люди, або вони не розуміють, що було сказано. Наступне, що було сказано, що найближчими тижнями відбудеться саміт в веймарському форматі з питань безпеки Німеччини, Франції і Польщі.
де Польща має замінити у цьому колі Великобританію. Тобто ми розуміємо, що Україною розраховуються в питаннях безпеки Європи. Звідси, якщо зараз Банкова, уряд не активізують свою діяльність і не знайдуть місце, хоча б на приставному стільці, на цьому саміті Веймарському Франції, Німеччини і Польщі, ми можемо опинитися в ролі лінії Керзона, санітарного кордону, який будуть шматувати тепер уже не з одного сторони, а з другої. За цим, якщо, не дай Бог, на мавзолеї 9 травня з'являться представники Китаю, Сполучених Штатів Америки і ще окремих держав, це означає, що вирок Україні винесено. І тоді, так як ми до цього часу жаліємося на Паризьку конференцію після Першої світової війни, отак само ми будемо жалітися і зараз на всі ці переговорні процеси. Тому що у цих, даруйте за недипломатичний вислів, розкладах України немає. Давайте еще обсудим несколько заявлений от представителей президента. Вопрос создания национально-территориальной автономии крымско-татарского народа в составе Украины необходимо рассматривать, но его стоит вынести на публичный дискурс. Об этом заявил постоянный представитель президента Украины в Крыму Антон Кориневич в интервью изданию «Укринформ». Давайте послушаем. Ми готові працювати з кримсько-татарськими представницькими органами щодо автономії, готові працювати над цим питанням з органами державної влади. Але це питання потребує публічного дискурсу і спілкування з кримчанами про це. Я часто про це говорю, коли йдеться і про Крим, і про Донбас, бо ми ж працюємо в робочій групі з реінтеграції тимчасово окупованих територій Комісії з питань правової реформи. У жодному разі не можна допустити, щоб те, що придумають і напишуть в Києві, не було сприйнято тими людьми, які є реципієнтами. Тому я за те, щоб рухатись в цьому напрямку, обговорювати це питання, але щоб включати в ці дискусії громадськість тут, органи державної влади тут і людей, які проживають на тимчасово окупованій території. То есть, говоря понятным языком, по мнению Кориневича, реализация прав коренного народа должна зависеть от мнения проживающих в Крыму. То есть тех, кто ликовал за возвращение в родную гавань. Тех, кого уже завезли после оккупации. Тех госслужащих, силовиков, которые примкнули к оккупантам в 14-м и стали предателями. Вот того населения, которое заняло крымские дома после депортации в 44-м. Или я что-то не так понимаю? Как это воспринимать? Для мене зрозуміло, що фраза пана Єрмака «проводити вибори восени», що фраза «формувати правову позицію по статусу кримсько-татарської автономії, враховуючи позицію Москви» – це речі абсолютно одного порядку. А вже давним-давно, я про це не раз казав, треба було вносити зміни в Конституцію, треба було створювати відповідні органи в екзилі, парламент Криму, уряд Криму, всі інститути влади, треба було приймати правочини і так далі. Про що мова йде? Пан Кориневич не розуміє, що кримські татари є одним із титульних народів, і він має право на те, щоб чи автономна одиниця, чи державна одиниця носила назву. Тому що, я ще раз наголошую, в українців є держава, в росіян є держава, в кримських татар немає держави. Тому їхня постановка чи частина кримських татар, які ставлять питання, воно абсолютно правильне. Як це буде реалізовуватися? Це вже проблема діалогу, про який говорить Кориневич. Ну а как вы считаете, вот эта позиция Кориневича, это позиция президента? Вот у нас буквально 1,5 минути. Якби це не була позиція президента, Кориневич так не говорив би. Це позиція, яка погоджена, і не тільки з президентом. Це позиція виходить з діалогу Кремля і нинішнього президента. Просто это высказывание Кориневича звучит примерно так же, как звучит предложение для евреев обсудить их судьбу с антисемитами. Но вот смотрите, вам наверняка известно, что крымские татары 3 мая 2020 этого года организовывают марш на Крым.
Как вы относитесь к этой инициативе Меджлиса? Ініціатива дуже добра. Я не можу сказати, що я про неї не знав. Якщо вона вдасться в такому форматі, де будуть брати участь представники ООН, ОБСЄ, Європейського Союзу і так далі, це дуже хороша річ. Над нею просто треба посидіти і подумати технологічно. Але ця річ при нинішній такій позиції Кореневича і Зеленського – це більше проблема для Зеленського, ніж проблема для Кремля. Спасибо большое. Дипломат, экс-представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы «Минске» Роман Бессмертный был гостем нашей студии. А я вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости «Заман». Смотрите, не переключайтесь. Коршкевич.